Оперативна інформація станом на 18 годину 17 червня щодо російського вторгнення. Триває 114-та доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. На Волинському та Поліському напрямках без змін. Проводяться заходи бойової підготовки з особовим складом інженерних підрозділів Збройних сил Республіки Білорусь. На Сіверському напрямку ворог обстріляв цивільну інфраструктуру поблизу Мезенівки та Глухова Сумської області. Крім того, авіація противника завдала авіаударів по двох населених пунктах Сумської області. На Слобожанському напрямку ворог здійснив дистанційне мінування місцевості. Проводив повітряну розвідку із застосуванням БПЛА. На Харківському напрямку противник намагається не допустити виходу підрозділів Сил оборони до державного кордону України та в тил російського угруповання військ, яке діє на Слов'янському напрямку. З метою виявлення слабких місць в обороні наших військ в районах Дементіївки, Рубіжного та П'ятихаток ворог задіяв диверсійно-розвідувальні групи. Українські воїни їх виявили і завдали втрат. Противник відійшов. Неподалік Кочубіївки окупанти намагалися вести розвідку боєм. Наші захисники не дали їм жодного шансу на успіх і ворог з втратами відступив. Російські окупанти обстріляли цивільну інфраструктуру в районах населених пунктів Циркуни, Верхній Салтів, Піщане, Руська Лозова та Криничне. На Слов'янському напрямку основні зусилля противник зосереджує на продовженні наступу у напрямку міста Слов'янськ. Бої тривають. Поблизу Краснопілля намагався вести розвідку боєм. Успіху не мав, відступив. Ворог здійснював систематичні артилерійські обстріли в районах населених пунктів Дібрівне, Пашкове, Грушуваха, Курулька, Велика Комишуваха. Підрозділи Сил оборони України змусили противника залишити населений пункт Дмитрівка Ізюмського району Харківської області. На Лиманському напрямку активних дій ворог не вів. Обстрілював позиції наших підрозділів з артилерії. На Сєвєродонецькому напрямку окупанти продовжують вогневий вплив зі ствольної артилерії та реактивних систем залпового вогню. Окрім того, завдали авіаударів по позиціях наших підрозділів неподалік Сиротиного та Борівського. Тривають бойові дії за встановлення повного контролю над містом Сєвєродонецьк. В районах Сиротиного та Метьолкіного наші воїни успішно відбили штурм. Противник з втратами відійшов на раніше займані позиції. На Бахмутському напрямку ворог обстріляв цивільну інфраструктуру в районах населених пунктів Миколаївка, Білогорівка, Покровське, Зайцеве та Степне. Поблизу Гірського українські захисники вибірковим вогнем припинили спробу ворожої розвідки боєм. Також противник знову безуспішно вів штурмові дії в районах населених пунктів Берестове та Кодема. Зазнав втрат і відійшов. Після перегрупування за підтримки артилерії окупанти здійснили спробу штурмових дій неподалік Ниркового. Українські воїни вогнем змусили їх відмовитись від цієї ідеї. Зараз ворог підраховує свої втрати. На Авдіївському, Курахівському, Новопавлівському та Запорізькому напрямках противник активних дій не вів. Здійснив обстріли цивільної інфраструктури в районах населених пунктів Новоселівка, Красногорівка, Зелене Поле та Кам'янське. Завдав авіаударів по Нью-Йорку, Авдіївці та Побєді. На Південно-Бузькому напрямку противник з метою виявлення змін в положенні наших військ та коригування вогню артилерії вів повітряну розвідку БПЛА. З метою стримування наших підрозділів здійснював обстріли зі ствольної та реактивної артилерії і мінометів в районах населених пунктів Тополине, Князівка, Лупареве, Посад Покровське та Новогригорівка. Окупанти продовжують порушувати права та свободи громадян України на тимчасово захопленій території, знищувати та вивозити на територію Російської Федерації майно захоплених промислових підприємств, проводити заходи адміністративно-поліцейського режиму. Ворог не розуміє і боїться тотального спротиву українців.